На взятке в 7 тысяч долларов погорел чиновник госавиаслужбы. За вознаграждение обещал одной из авиакомпаний лоббировать ее интересы. Задержали главу управления на горячем после получения второй части денег прямо возле учреждения. Прокуроры провели обыск в офисе госавиаслужбы и по месту жительства фигуранта. И сегодня, безпосередньо после отримання 3000 долларов хабаря, нашими слідчими було затримано заступника начальника управління виконання польотів Державної авіаційної служби України. Після затримання його було доставлено до слідчого відділу прокуратури міста Києва. З ним зараз виконуються необхідні слідчі дії. Повідомляється йому підозра у скоєнні злочину, відповідальність до 12 років позбавлення волі.